Діо на дотик, на дотик. Вітаємо улюблених дотичан. Свідомих необхідності чинити інформаційний спротив на шляху до перемоги. Продовжуємо нашу серію, серію, яку ми назвали Деокупація мізків і започаткували у 2022-му. Приємно, що зараз цю серію і ці випуски ми робимо не самі, а у співпраці із кафедрою журналістики Національного університету Запорізька політехніка. І власне сьогоднішній випуск безпосередньо пов'язаний з тим, що до студентів і студенток, викладачів і викладачок кафедри журналістики нашої запорізької політехніки приїхав гість. І завітав до нашої студії. Нам дуже приємно, що сьогодні матиме можливість з ним поспілкуватися і познайомитися з ним, наших дотичан. Хоча дотичани, я думаю, його знають. Здавалося б, ця тема м, така суто журналістська, про яку ми будемо говорити. І колись це був формат журналістики, журналістики розслідувань йдеться про перевірку фактів. Або вже багатьом з нас відоме. Слово поняття факт чекінг. І ось саме тренер з факт чекінгу, з перевірки фактів сьогодні в нашій студії. Ну а перевірка фактів на сьогодні перестала бути вже тільки необхідною в царині журналістики. Сьогодні ці знання, ну а краще вміння і навички, потрібні кожному і кожній з нас. Ну і для здобуття перемоги, але насамперед для того, щоб чинити цей інформаційний спротив, щоб зберігати спокій, тримати стрій, тримати своє здоров'я. Ну і власне здобувати перемоги на інформаційному фронті. Ну а потім і на фізичному фронті, бо це все дуже дуже взаємопов'язане. Отже. Все це я розповідаю, презентуючи і представляючи нашим глядачам, нашого гостя. у нас сьогодні Олекса Шарабура в студії. Я вже представила Олексія як медіатренера, бо приїхав до студентів і студенток, як фахівця з перевірки фактів. Ну і представляю ще як головного редактора порталу без брехні. Дякую, що знайшли час до нас завітати. Знаю, що сьогодні. Насичений день, і сьогодні цікаве, сподіваюся, спілкування. Отже, слава Україні, героям слава, чому ви для себе вибрали такий фах? Бо вибрали ви його ще до того, як почалося повномасштабне вторгнення? Можемо одразу і... перейти до теми оцього головного наративу, який зараз перемагає наративи всі, тобто перемагає. Авдіївку перемагає відсутність форти... Не відсу... Фортифіційних... фортифікаційних споруд. А або... у нас їх просто будують шаленими темпами, все прекрасно. І... Звітують про це щодня. Оце, оце і ПСО відпрацьовує держава гарно. Угу. Просто гарно. Тобто тут ставите гарну оцінку. А що? Ну, тобто ми, перейшли а ми, на... ми перейшли до головного наративу цього поганого формаційно? ТЦК да, і, да. і, відповідно, хорошого когось іншого. Ну, він один. Це той, хто сказав, що 500 тисяч мобілізованих. Я не бачу аргументів угу. від головкома. Давайте іншого головкома, який скаже вчора. Що сказав Сирський? 200 Трошки тисяч. Менше. 200 вже. Я 200 тисяч. Тоді ще. Ага, вже 200. 200 тисяч достатньо, якщо ми всіх... Хто... Бо перевірку провели. Не... А, Сирський, Факт а до цього інше? Сирський не там працював. Угу. Там вже працював на тих же посадах, які передбачають перевірку того особового складу, який служив, не служив. Менше з тим. Це називається переперевірка. Можливо. Так, якщо, так. якщо наші слухачі розуміють наш сарказм, то, то і, так, і, так. І розуміють, хто той один, який мав би відкривати Тут, ні, тут, та, тут та, угу. ну, Так, тут прямо зрозуміло. Тому що у нас хто подав законопроект про мобілізацію? Уряд. А, Уряд, а не, а не верховний головнокомандувач. А хто взагалі відповідальний? Депутати, які, які... придумали чотири тисячі чи скільки там поправок. Так, ну всі, всі, всі рейтингу. Всі, всі, чий рейтинг, не шкода ага. опускати. Так, так. Окрім головного рейтингу, я тут за людей. Ага. Я за справедливу мобілізацію озвучив в одному з ефірів верховний головнокомандувач. Ага. І люди його почули. І коли ти два роки чуєш, що там все гаразд, нам вистачає людей. А Потім, виявляється, якесь погане ТЦК тебе хапає. І Там є хороша позиція хорошої держави, а тут є ось якісь недолугі виконавці. Вже... Отак це виглядає. Ну, в лапках, звісно ж, недолугі. Але Це вже дуже глибоко це садить. І він вкорінений наратив. Ось я сьогодні планую студентами розібрати цей наратив, один, один, ну, цей наратив на одному з випадків, останньому, де жінки прийшли, побили ага. автомобіль. Да? Ага. Недавній випадок. І там у жінок вистачає, аргум... аргументів. вистачає аргументів не емоційних, а фактових. Одна каже: у мене син служить. Що ви ще хочете. І у... Але у всіх оцих. А інша каже, у мене загинув. Uh -huh. А якби ви там воювали, ну далі йдуть емо... емоційні. емоційні аргументи, маніпулятивні. Uh -huh. Але є і справжні аргументи. Але всі вони тут недоречні з однієї причини. Я не почув там слово Росія. У нас є винні ТЦК, винна війна, а немає вини може, Росії. Так, і найгірше, може... і, і саме, саме гірше шкода цього наративу про погане ТЦК, яке когось там примусово мобілізує, а люди не хочуть воювати. Ні, та ніхто не сперечається. Позавчорашнє опитування, не да? Що більшість людей співчуває... 54% співчувають у Хиляндам. Співчувають у Хилян А ті, хто роблять такі опитування, до речі, ну ми не І будемо як про... Формулюється як формулюється питання. Я... Ні, так вони ж вам скажуть, що виборка була така, про технології проведена такий то Соці... І... Соціологія не постраждала. Я, я вірю. Uh -huh. Я вірю, що при навіть при звичайному опитуванні люди скажуть: да, співчуваю. Звісно ж, людині краще залишитися живою, ніж загинути. Живою, здоровою, але, але це ж це ж про прості рішення. Ми шукаємо собі просту відповідь: я повинен вмерти чи повинен жити? Звісно, я повинен жити. І, в цій, і тут в цій схемі немає одного із невідворотніх причин. Тобто всі, ви... наші, всі наші рішення всередині битися з ТЦК, миритися, судитися, змінювати законодавство, ніяк не впливає на те, що Путін напав. І продовжує. Росі, війну. Вій... Росія продовжує війну незалежно від того, що я, я цінний для тилу, або я, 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 я мамина квіточка. Ну, або є права і обов'язки, є захист, і все інше. Так. А, а у нас є заява Верховного Головнокомандувача, командувача. Конституція на паузі. Я таке не чула навіть О, оригінально. Все. Тобто для, для чогось для, вона на для, для умовного uh -huh. виборця Зеленського, uh -huh. який за нього голосував і підтримує досі, він, він дав усі. Він сказав: я за, я, ось вам, вам, я за справедливу мобілізацію. Прекрасний термін. І ти такий, хух, uh -huh. і, а Конституція на паузі. І люди такі: о, Конституція у, у межах отих моїх обов'язків, двох статей, які мені тут тикають, uh -huh. що це мій обов'язок, захист батьківщини. так просто сказав Конституція на паузі. все. І плюс наратив двохрічний, що там вистачає військ. Mm -hmm. Вистачає військ, тому ви, ви мене дурите. Ви мене mm -hmm. хапаєте. А президент мій сказав мені, що, по-перше, людей вистачало весь цей час. А і то, і то, до останнього то, вистачалося. Да, Він да. ж не хоче подавати мобілізацію закон. Він все робить для того, щоб там відтягнути цю. Сказав, 500 тисяч вам не треба. Ось уже сирське сказав 200. Хух, цей підходить Ніби. І все це, ну, все це дає людям відчуття. Що зі мною щось відроблять неправильно, тому що ну, мені по телевізору сказали, і не так. хтось там не, не в ефірі марафона. Угу. Ось послідовно щодня нам озвучилось. Я за справедливу мобілізацію, Конституція на паузі, і все, у мене є всі, всі інструменти для того, щоб себе виправдати. Тут же ж основний компонент у цій наративу проте ЦК страх не, не просто смерті, а страх невідомості. Угу. Я нічого не знаю. І мене кидають там, де я нічого не можу зробити. Я не знаю, вмію, да. не знаю, і, я не... і... невідомо наскільки. І люди так і проходять деякі етап від страху: я нічого не знаю. Місяць навчання ага. я нічого не встиг вивчити, і безпорадність в першому бою. Все. І якщо він переборов цю безпорадність, в першому бою, він такий, ой-ой, треба виживати. Якщо нормальний підрозділ. Тебе не кинуть там. Uh -huh, uh -huh. Я не буду зараз займатися вже рекрутингом, uh -huh. але ну, в нормальних підрозділах знову ж таки нормальний, беремо лапки, ну без вишкала тебе не кинуть, тому що тебе вб'ють одразу. А оцей шлях безпорадності це от лякає людей більше, ніж просто мене вб'ють. Ну, кожен сподівається, що його не вб'ють насправді. А от безпорадність ця. Це... І невідомість абсолютно. Все, так, я, да. на... я, я знаю, що я нічого не вмію. Все. І це лякає більше. Що я там буду робити на війні, я там, я там нічого не вмію. І місяця явно замало. Uh -huh. І ти запитуєш, я бачив одну особу, одну, яка бігала у бронежилеті. Він готувався, ну, він, я думаю, готувався або третю штурмову, або в АЗОВ. Uh -huh. uh -huh. Він знав, що йому час мобілізуватися, що він в черзі, і він yeah, собі бігав, готувався. Да. Всі інші бігають між крапельками. Тобто два роки втрачено на, на самопідготовку курсів. Маса. Фахових, фахових, Тих, кур... навчати, фахових міг, курсів міг, в Ютубі. Ну, маса цього. Але цей страх породжує цей великий наратив. І, і тут ми хопте, це капагані, влада, якась, вся інша ну, до. Просто вся пішли. інша гарна. Да. Оце головний наратив, який. Як сьогодні, що от сьогодні буде для студентів ось цей наратив? Ну тому що я так зрозуміла, що сам тренінг буде про те, що перевіряти і як перевіряти, да? Ви... і для чого? От мені ще наступне питання. Ви читали план так, Ну, так. ну yeah, то, основне питання це що перевіряти? Тому що коли uh -huh. люди кидаються в перевірку, зараз ми зараз ми виявимо фейкове зображення. Uh -huh. А підробку не знайшли. Не тому, що її там не було. Ну, Програмка каналі, наприклад. Ага. Гарно зроблена картинка. Або, або відео справжнє. Відео справжнє, справжньої війни, і там показані справжні втрати. І далі все, тупік. Я так. ж, ж фактчик, який перевіряю на підробку. І, а підробки нема. А з наративом працювати ми не вміємо. Тобто аргументи інші ми не перевіряємо. Висновок ми не перевіряємо, ми не, не контратакуємо його. Де контрпропаганда? Uh -huh. ми, я не кажу про брехню і маніпуляцію. Uh -huh. Я кажу, нам треба людям пояснити, що, що хотів донести. А, хто, хто вам пропагандист це? чи, да, да, чи да. фейкер, навіщо він це показав? Так, так. Пояснити, яку емоцію він вплинув, чому uh -huh. вам страшно uh -huh. стало, uh -huh. або чому, ви, чому у вас роздратування, обурення на владу. Там всі крадуть. Там, або це вигідно комусь там. Для чого це зроблено? Для того, щоб ви там, сказали, давайте миритися або здаватися. Все. З висновком, якщо люди не працюють, не uh -huh. розбивають ці аргументи і не показують, що це частинка більшого наративу, який Росія там шурує там вже десять років. Так, так. Uh -huh. Якщо цього не показують, це просто там це просто біготня там за потягом. Uh -huh. Вони вони uh -huh. зробили фейк, ми його спростували. Вони зробили фейк, ми його спростували. А коли ми будемо вчити людей, uh -huh. тобто нам треба навчити людину не опиратися, ну емоційно не вийде опиратися, бо Ніхто не може старша, там 24 за... години так. на добу бути. З критичним сережженим, мисленням, та, підозрілим. Сережженим. Тому що емоція проникає, вам показують, ви знаєте цей підрозділ, ви знаєте, що це хлопці, ось вони загинули. Все. Все зрада, зрадна. Як ти можеш на це не, не, не реагувати емоційно? Так. А коли люди будуть розуміти, про що цей наратив, що та, це ж про те саме, здавайтеся. Угу. А, а ми здамося, і, і... оце треба ага. людям пояснювати. Ага. Щоб ну, все, ми здамося, Це просте рішення не є рішення. І так, і, так, і тоді так. ми кажемо, ми здамося, і тепер показуємо вам катівні, хоч із зюма, хоч, хоч Херсона. Все. Ну, тобто, головна ну, задача ну, що, зараз. Що перевіряти? Не... Зрозуміти, що Що, да, ага. що, що да, що перевіряти в, у, у самому там, ну, інформаційному повідомленні. Так, да, так. Не так. просто: ага, тут фоточка, значить, вона підробна. Ага. А, там, а там посил. Брехливий або це пропагандистський якийсь наратив. А Фоточка може бути. Да, фоточка. Зараз вже не роблять фейки на рівному місці, просто просто намальовані, аби що. Беруть правдивий факт, і потім дають йому інтерпретацію, потрібну їм. І висновочок, який підводить до чогось загального. Висновків конкретних зараз у фейках навмисно не роблять. Додумайте самі, ага. у вас зрада вже сидить. Ви вже готові. У вас уже, механізмі... Тому що воно mm -hmm. це, воно бомбардується це постійно, постійно, і вас під один і той же наративчик підводять. Той ну, саме головний наратив, здавайтеся. Mm -hmm. А потім там розгалуження йдуть. Mm -hmm. Вин, це вигідно. Це, це НАТО mm -hmm. воює, а не ви. Mm -hmm. ви. Це вигідно владі, вона на цьому заробляє це, гроші. Ваші землі продані, оці конспірологічні теорії. Тут вже треба звільнити територію від українців. До, це. це... Це Британія сказала до останнього українця, uh -huh. це Зеленський. Ну, от ці всі речі все одно ж підводять до вищого наратива, до одного єдиного. Здавайтеся. Отже, якщо е, все, що не читали, не бачили, не слухали, підводить до того, що ви неспроможні перемогти, краще здатися, краще помиритися, шукай брехню. Шукай пропаганду. Це шукай. Там уже не треба шукати. Якщо до цього підводиться саме узагальненням, ви питаєте, так, яку емоцію це викликало в мене? Угу. Страх? Так. Відчай. відчай. Що робити, якщо відчай? Здаватися. Угу. все, кінець. А, це про здаватися. Да. Угу. Там це роздратування брось. діями влади, вони неефективно воюють, Обурення. вас всіх уб'ють. Обурення. Так, значить, що здаватися. Mm -hmm. Ця влада не підходить, хай закликаємо Здаватися, до перемоги чи е, знищувати владу. А Можеш та, бути під підштовхення... це не це не працює. Ви ж пам'ятаю цей це спроба Майдан 3 зробити. Uh -huh, да? uh -huh, uh -huh. Це наскільки було штучно зліплено саме формулювання Майдан -3, да, як які? щось негативне. Uh -huh. Ну, подавати майдан, якщось погане, ну це, це там вуха стрічали тих, з, для кого зазуміло, він да, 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 оце uh -huh. кісточка. Дивіться. Uh -huh. з, ну, тобто ви дивитесь емоція, uh -huh. чому на мене це вплинула. А, а потім навіть, до, якого, до якого узагальнення. Uh -huh. нас да, не да, цікавить да. конкретний висновок. Конкретний uh висновок: -huh. у Дніпрі викопали 15 тисяч нових могил uh -huh. для захисників Авдіївки. Uh -huh. Так, я потім знайшов це відео, що це підробка, що ці могили були викопані ще в часи Ковіда, їх там не 15 тисяч. Але так. нам цікавий наратив. Це про що? Про, про те, те, що влада поклала там 15 тисяч людей в Авдіївці. Не... Існувала їх... да, і, ну і дібрів. потім поховала. Неспроможні були оборонятися. Так чекайте, це ви кому кажете? Тим, хто і не йде на війну, не підтримав uh -huh. тих бійців. Uh -huh. Чи це ви звертаєтеся до міжнародної спільноти, яка забула нам дати, дати достатньо uh -huh. снарядів? В цьому рішенні все одно немає Путіна. Uh -huh. Якби Росія не атакувала, ніхто б Авдіївці не гинув. І не треба було б цього нема в цьому наративі. Uh -huh. Але оце постійно бу повинно бути на фоні винна Росія. Росія забереться і цього всього не стане, цих цих проблем з законодавством про мобілізацію, з діями ТЦК, з недостатнім вишколом про вишкіл одне слово. Всіх зеків, яких я слухав, яких інтерв'ює Золкін, всі розповідають, що вони проходять вишкіл від одного до трьох місяців, нікого не послали на війну одразу. Це так для порівняння. Для порівняння. Проблеми є, але, але ми, нікому не потрібен був би вишкіл, якби Росія забралася. А це у всіх наративах усувається. Винні всі-всі-всі. Але хто десь на фоні, само собою, а, але, да, не але оце, якщо це все забрати, все забрати, бездіяльність влади, недостатньо зброї, е е е е всіх, всіх не несміливих людей. Все це, якщо виправити, причина не усунеться. Росія з війною залишається. Тому оце ось до самого загального підводите, якщо угу. щоразу, прочитуючи кожен, може навіть правдивий. Він ранить, якщо це ну, щось правдиве про втрати наші, або про, про те, що хтось там крадуть під час війни, або не закупили вчасно зброю. Або закупили не те. Ну, Та, все є. Це все ранить, це все, але це все не усуває Росію. Ну, якби так... все було закуплено, Росія б не забралася угу. все одно. Ну, якби не було яєць по 17 гривень, а їх і не було. Не встигли їх тоді купити. Але планували. Так, від цього Росія не перестала наступати на завершення. Якщо так, я розумію, що це дуже важко одною фразою. Ті, хто споживають інформацію, а ми всі споживаємо інформацію, хто хоче це робити е, усвідомлено. Так. Усвідомлено і для того, щоб бодай не шкодити собі і іншим, а краще ще і робити це з користю для перемоги для нашої країни. Що насамперед, оце бачити в матеріалах? Чи є там Росія, чи стричить там оцей момент, ну, чи є він основним, чи що, і що від цього ще бачите? Ви ж емоції вже отримаєте. Угу. Ну, ви спочатку поранитися об емоції, а потім собі рацію включити, ага, це був фейк. А емоція нікуди не ділася. І вона ранить, додать, і вона додає си вини, і загальний все одно це працює на користь Росії. Uh -huh. Загальне оце накопичення фонової якоїсь зрадоньки, вона uh -huh. вас сидить. І потім вони її під, тільки підгодовують. Так що ну, єдина порада, яка була і минулого разу, це обмежувати. Обмежувати споживання інформації тільки тією, яка вам справді потрібна зараз. Угу. Вам, у вас, вам потрібна зараз загальна картинка просувань на фронті. Так. Ну, потрібно, щоб знати, наскільки це близько до Запоріжжя, умовно. Щодня дивитися, як вони по шматочку відрізають Харківську область. Ну, зовсім бути, я зустрічав такого фахівця з медіаграмотності який казав, я слухаю тільки зведення Генштабу. Я кажу, а діпстейтовську карту ага. не хотів, подивитися? Ага. Навіщо мені зайва інформація? Це... це такий радикальний спосіб, він просто не виходить. Він, не... він, не... він не хоче знати, що це відбувається. Знати потрібно, але тільки ту інформацію, як... на, яку впли... Ні, на яку ви можете вплинути. На яку ви можете вплинути, або вона на вас має безпосередні. безпосередній вплив. Ага. Все, ну Ви не можете змінити ситуацію з постачанням Таурусів. Ну, не можете ви. Ну не можете, ви Шольцу нічого сказати, наше цим ну за цим займатися. Да. Ви повинні Тільки, якщо інформативно, сказати, да. інформативно uh -huh. що там з Тауросами, все на місці, uh -huh. Uh -huh. чергова маніпуляція, uh -huh. там що там за атакамсами? щось там рухається, що там конгрес, uh -huh. та досі там політичні ігри. А як ми виживаємо без їхньої зброї? А, а Чехія дає там, десь от. По... Я думаю, що це і треба оце балансувати так. Треба це знати. Ну тобто, знати, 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 але жити оцим ось так. Так ну якщо у тебе безпосередньо родич. Зараз не на харківському напрямку, то ти цікавишся, ти, ти цікавишся про харківський напрямок? Побіжно, а ну, цікавишся щоб... тим, де твої родичі. Да. так-так. А хвилюватися за весь фронт за всіх хлопців своїх. ну, це, Я бачив таких людей, які вигорають дуже, бо хлопці всі там, і кожен дзвонить, кожного ти запитуєш, всі живі, не живі. Це ну це дуже щодня це великий стрес, це неможливо пережити. Так. Але при цьому усвідомлено, що дійсно ми зранені, і так воно і буде, і все, що треба, це берегти себе від тої інформації, так, яка… Так, саме, саме берегти, не не про не потім протидіяти. Ну це ага, все одно що ага. собі різати палець і потім його заліковувати ага. сучаснішими ліками, вже новітніми. Ой, але що... щоразу ранити себе, знаючи, що це тебе поранить. Ну і все таки знаходити ті джерела інформації, яким ти довіряєш, які тебе не так травмують, і які направду можуть тобі оце світло давати більше, не, не те про яке ви говорили на початку. що отак, от, О, так, от хоча це теж світло із підземелля, воно обов'язково є. Ну що, питань залишилося. Всі мої питання залишилися так і не озвученими, так що ми продовжимо ще розмову. Але я думаю, що ну точно не в цьому випуску деокупації місків. Сподіваюся, що це сприятиме такій деокупації. Принаймні, це такі засадничі і базові знання, які нам дуже, -дуже потрібні. Олекса Шарабура, головний редактор порталу без брехні, медіатренер, який сьогодні приїхав до наших студентів, студентів. Кафедру журналістики Національного університету Запорізька політехніка. Будьте ще з нами. Приїжджайте до всіх наших дотичан. Дякую обов'язково. Дякую вам за ефір. До побачення. Радіо на дотик на дотик.